Наш гість Назарій Романчук, директор департаменту розвитку та експлуатації житлово-комунального господарства Львівської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Пане Назарій, як так трапилося, що через неспроможність Львівської міської ради вивозити відходи з міста Львова почала Львівська облдержадміністрація? Відповідно, ситуацію тепер контролює з ринком непотребів в області загалом Львівська облдержадміністрація. Як до такого стану допустили, що люди сьогодні перекрили дорогу? Скажу, що це є наслідок того, що міська рада в попередні роки показала, що сміття це є питання не господарки, а питання політичне. І, на жаль, на сьогодні ми пожинаємо плоди того, як міський голова Львова, як міська влада активно спекулювала на темі сміттів в плані того, що це політична блокада і там проти їхньої партії. І на сьогодні, на жаль, на територіях це стосується і, допустимо, і Дрогобича, де ми така схожа ситуація, стосується і сьогоднішнього випадку в Миколаєві, де, на жаль, деякі політичні сили, деякі активісти, користуючись таким питанням, яке дійсно таке болюче, маніпулюючи в певному випадку деякими інформаціями, деякими фактами, користуються для того, щоб собі підняти якийсь рейтинг і якби зіграти на цьому. Але якщо б було ті, якщо б це тільки було там політичні ігри, так, то стільки людей не вийшли б і не перекрили б сьогодні. Ну, насправді, це ж ми бачимо, що це є невелика частина людей. Ну, 100 людей це є не весь Миколаїв. Чому треба говорити про те, що частина Миколаєва так само позитивно ставиться? Я вам, до прикладу, скажу, що за те, що Миколаїв приймає сміття, вони вже на сьогодні отримали понад 10 мільйонів гривень як компенсацію. І за рахунок цих заходів буде робитися і дороги, і водопостачання, і водовідведення, і інші ці. Буквально цього тижня їм було перераховано, наприклад, з траншу останнього, це 8,4 мільйони гривень. І це дійсно піде на те, що кожен мешканець Миколаїв може побачити. Ну, але якщо ці люди не хочуть чути облдержадміністрацію, для прикладу, не хочуть чути, що позитив є, як ви говорите зараз в студії, ви їдете до них? Ви з цими людьми також говорите, як ви це анонсували і обіцяли, коли перебрали більше себе ці повноваження? Більше того, скажу, що недавно була нарада, на якій ми зібрали громадськість міста Миколаєва, зібрали, приїхав губернатор Львівської області, і ми по полочках детально розклали, що робиться на полігоні. Перед тим ми заїхали на самий полігон. І я вам хочу сказати, що полігон у Миколаєві, я це можу впевнено ствердити, є один з найкращих, або якщо не сказати найкращий, на території Львівської області. І ті вимоги, які ті небудь факти, які наводяться ці активісти, воно насправді не завжди відповідає дійсності і не підтверджені документами. Ну, для прикладу, була укладена угода інвестиційна між компанією, яка обслуговує полігони, міською радою. І з тих заходів вже майже більшість є виконано. Поставлено відеоспостереження, поставлені моніторингові колодці, де аналізується стан підземних вод. І насправді, от деякі активісти говорять, там, чи люди в колодязях вода погана. Але якщо подивитися, в нас є села далекі від полігонів і в інших районах області, які так само мають погану воду. І тут треба дивитися про те, що треба покращити людям водопостачання, щоб вони мали пане нормальну воду. Більше тижня тому я колега Наталка Струк в програмі «Наголос», який виходить також на нашому телеканалі, це питання про Миколаївське сміттєзвалище ставила також голові облдержадміністрації Олегу Синюці. Послухаємо, що він відповів. Насправді проблеми ще накопичуються, зокрема от Миколаївський полігон, він також збільшується, розростається, і ну це теж проблема для тих людей, які мешкають там. З Миколаївським полігоном я дозволю собі не погодити. Ми спеціально возили туди журналістів, щоб продемонструвати, який стан речей там зараз і стан речей, який був рік тому назад. Це дві кардинальні різниці. Ну, чиновники мають свою позицію, люди на місцях журналістам говорять зовсім інше. Що далі? Після цього, якою буде реакція облдержадміністрації, коли сьогодні відбулася така акція протесту? Ну, в першу чергу має бути реакція правоохоронців. Люди не повинні страждати від того, що хтось вирішив собі перекрити дорогу. Є закон. Тобто страдається про автомобілістів, які їхали? Навіть для тих людей. Ну, ми розуміємо, наскільки сьогодні півдня сьогодні було перекрито. Ну, але якщо ці люди кажуть, що вони страждають від того, що їм сміття звозять, ну, то тоді прийдіть до міської ради, прийдіть до нас, і ми готові повторно. Ми можемо їхати хоч кожен день в Миколаєві, спілкуватися з людьми. Але тобто ви це готові почути звичайно, людей, та ми... і, ну, тоді ми просимо вас зреагувати на те, що відбулося. Інша історія. Є новини від Європейського банку реконструкції та розвитку щодо сміттєпереробного чи то іншого об'єкту, пов'язаного зі сміттям у Львові. Тому пропоную зараз послухати, про що йдеться. Тендер на будівництво майбутнього сміттєпереробного заводу у Львові на Пластовій оголосили. Відтак усі заявки компанії прийматимуть до 9 липня, а переможця визначать вже у жовтні цього року. Інформацію про початок конкурсу оприлюднили на сайті Європейського банку реконструкції та розвитку, який фінансує проект. Вимоги до учасників – середній річний оборот не менше ніж 38 мільйонів євро за останні 3 роки, а також наявність
вартість мінімум двох успішно реалізованих проєктів, які відповідають тендеру. Сам завод планують потужністю з переробки 240 тисяч тонн відходів на рік і повинні його звести за 2 роки. Нагадаємо, 1 червня Львівська міськрада підписала кредитну угоду з ЄБРР на суму 35 мільйонів євро для будівництва такого комплексу. З цієї суми 25 – це кредит, а 10 – грантові кошти. До слова, раніше Європейське екологічне бюро заявляло, що така технологія комплексу на Пластовій 13 застаріла. Пане Назаре, на цю інформацію ще немає реакції ні активістів, ні політиків, але в області. Від вас хочемо почути, якщо місто говорить про такі там темпи побудови цього заводу, коли в області з'явиться об'єкт, пов'язаний з переробкою ТПВ? Ну, перше, я хочу сказати, що ми вітаємо будь-які наміри міської ради зробити, побудувати такий комплекс. Але хочу застерегти, бо вже є приклади того, зокрема, відкриті певні кримінальні провадження проти посадовців, як і Львівтеплокомуненерго, які вже замовляли і проводили аналогічні конкурси, витрачались кошти з міського бюджету на розробку там технічного обґрунтування. Тобто припускаєте, що тут теж не все чисто може бути, так? Є, якщо вже видно попередній досвід, як це робилося, і воно привело до кримінальних проваджень, я боюся, що це так само, але це, ну, дай Бог, щоб так не було, звичайно. А що стосується області, то в нас вже є один інвестор, який прийняв рішення про те, що він буде будувати завод, і в найближчий час ми будемо укладати з ним інвестиційний договір, протягом який буде складати з двох етапів. Перший етап – це будівництво самої площадки, будівництво сортувальної лінії, це протягом року, і протягом 2 років він зводить сам комплекс по переробці сміття, і це буде виробництво РДФ-палива. Я думаю, що точна ділянка вже є? Вже ділянка буде? Так само. Це одна з ділянок, яку ми пропонували в рамках конкурсу на пошук інвестора. І я скажу, що десь протягом тижня, як ми узгодимо з польською стороною відповідні умови договору, ми офіційно так само запросимо вас і публічно підпишемо цей договір і дамо старт будівництву заводу. Дякую вам за розмову. Назарій Романчук, директор департаменту розвитку та експлуатації житлово-комунального господарства Львівської обласної державної адміністрації. На жість сьогодні ми говорили про ситуацію зі сміттям, яка склалася в області, і те, коли нарешті з'явиться на території області та міста сміттєпереробний завод.